6 грудня суттєво посилили карантинні обмеження для людей, які перебувають у жовтій зоні карантину. 24 листопада 2021 року внесені зміни постановою Кабінету міністрів України, внесені зміни до постанови від 2020 року, яка регулює карантинні заходи, обмеження, пов'язані із протидією ковіду. Введені нові обмеження, які стосуються жовтої і червоної зони. Відтак, невакцинованим особам заборонено відвідувати заклади культури, фітнес-центри, басейни, бари, ресторани, кав'ярні та інші заклади масового скупчення людей. Обмеження не стосуються тих, хто пред'явить один з таких документів. Згідно цієї постанови, встановлено, що ці обмеження не будуть стосуватися осіб, які мають жовтий ковід-сертифікат, тобто у кого проведена одна вакцина, хто вакцинований однією вакциною. У кого є зелений сертифікат, тобто вакцинований двома вакцинами. Це ті, які мають ПЛР-тести терміном не більше 72 години, тобто триденний термін. І міжнародні сертифікати, які свідчать про вакцинацію. Довідка, яка видана закладами охорони здоров'я, які свідчать про те, що людина видужала. Обов'язок перевірки наявності чи відсутності одного з необхідних документів про вакцинацію проти ковіду покладається на працівників самих закладів. Функція перевірки покладена на працівників цих закладів. Вони несуть відповідальність за те, що вони обслуговують клієнтів, обслуговують осіб, які або сертифіковані, або не сертифіковані. Мова йде на те, що особи, які обслуговують, вони беруть на себе, на них покладається зобов'язання перевіряти оці сертифікати. Протоколи про порушення оцих карантинних заходів має право складати хто? Це не складає його працівник закладу, або продавець, або фітнес-тренер. Складає правоохоронні органи, які уповноважений на то орган. Це може бути працівник поліції, який, перевіривши оці сертифікати, може скласти протокол про порушення карантинних заходів. І цей протокол передається до суду, і вже суд приймає рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності тих чи інших осіб. У випадку фіксації факту порушення до відповідальності в установленому порядку притягують як відвідувача, так і працівників закладу, а також його керівництво. В разі, якщо клієнт, відвідувач того чи іншого закладу, його було виявлено, що він обслуговується і обслуговується без належної сертифікації, то такий протокол буде складений як на відвідувача, так і на працівника закладу, і на самий заклад. Є випадки, коли у нас в Мукачевському районі вже був складений протокол, як на там, продавця, не будемо називати фамілії, був складений протокол на продавця і на власника закладу, який допустив обслуговування клієнта, і на клієнта також, який допустив обслуговування клієнта без відповідної сертифікації. У більшості закладів краю вимог старанно дотримуються. Зараз персонал, тобто офіціант або адміністратор закладу, перед тим, як хтось з гостів хоче сісти за стіл, перевіряє за допомогою додатку «Дія», сканує сертифікат або просить сертифікат про одужання, або ж тест про коронавірус. Реакція людей різна, хтось відноситься до цього з розумінням, хтось показує трошки свої емоції, але це нормальна практика, так як всюди в Європі, в цілому світі це вже давно відбувається. Я багато подорожую і бачу це вже десь на протязі останнього півроку, що всюди перевіряють ковід-сертифікати, тому що це є здоров'я в першу чергу і персоналу, і всіх відвідувачів. Перевірка ковід-документів є обов'язком персоналу закладів. Відвідувачам, які не можуть надати жоден з перелічених документів, пропонують альтернативу – взяти їжу з собою. Адміністратор, керуючий закладу або офіціант, вони зобов'язані перевірити кожного відвідувача за допомогою сканера в Дії, перевірити додаток. Проте, чи всі підприємці добросовісно відносяться до поставлених умов? Як показує практика, приходять гості, це навіть показав перший день, приходять гості, ти перевіряєш у них там
справку від паспорта, або там тест просиш. Вони кажуть, у нас немає, і такі, ну не віддає, йдемо в той заклад. Я просто не хочу назвати який саме заклад. Да? І ти просто за день декілька разів це чуєш, і ти розумієш, що не всі це перевіряють, не всі це контролюють. Тут просто питання тоді, де правоохоронні органи для того, щоб вони це все перевіряли. Тому що я рахую, що важко всім. Бізнес страждає абсолютно весь, і спортзали, і ресторани, і кафе, і бари. Там, не знаю, клуби, я не знаю, що ще, ну, всюди зараз перевіряють, і всі страждають однаково. Тому мають бути всі в однакових умовах. Якщо сказали, що не можна, то не можна. Містяни ж подібні карантинні обмеження сприймають по-різному. Хтось із розумінням, а хтось ні. Я вчора була свідком, дійсно, мене не впустили в кафе. Я з дитиною після її школи хотіла піти в кафе на піцу, вона і дійсно нас не впустили. Я думаю, що таких не треба обмежень робити. Тож, доречними є обмеження чи ні, не нам вирішувати. Проте дотримуватися карантинних заходів зобов'язані усі.